За десятиліття площі винограда в Україні зросли. Через зміни клімату нині лозу вирощують навіть у Київській області. Але колискою вітчизняного виноградарства і виноробства вважається Південь. Тут не лише зберігли кущі від знищення під час сухого закону 80-ті, але й розширили площі. Наразі на виноградниках розпочався дуже важливий процес збирання врожаю. Просто красивий виноград в цьому році. Урожай хороший, качественні грозді, качественний виноград. Убираємо утром холодним його. На Миколаївщині під Кобловом збирають виноград на вино. Першим достигнув сорт «Аліготе». Кожен кущ обліплений ягодами. Невеличкі зеленкуваті грона для вина вищої якості резерва збирають руками. Грозді повинні бути не повреждені механічно. Грозді повинні бути абсолютно красиві. Чистий. 15-20 минут він вже виноград вже на винзаводі вже починає перероблюватися. З винограду сорту «Аліготе» виготовляють столові і ігристі вина. Один з кращих сомельє України Олег Кравченко задоволений якістю цьогорічного «Аліготе» на Миколаївщині. Вина з яркою кислотністю, доволі такі гастрономічні, легкі, які потрібно пити тут і зараз, отлично сочетаються. З їдою віна 2020 року будуть шикарні. Виноград для ординарних столових вин збирають менш старанно. Не у ящики, а в човен з нержавійки. На винзаводі грона розділяють на гребінці і ягоди. Для білого сухого з ягід вичавлюють сік. Для червоного вина залишають шкірку. Увесь процес відбувається у закритих металевих ємностях. По-білому ми одразу віджали сік і відправили його на бродіння. По-червоному є ось горизонтальні ємності, там, де броди разом з м'якотю і з шкірочкою. За сучасними технологіями вино бродить і дозріває у сталевих цистернах. Десертні і мускатні живуть рік просто неба, під спекою і морозами. Сухі вина люблять незмінну прохолоду у спеціальному сховищі. Перших два ряда вже ми звільнили для того, щоб сюди можна було закачувати молоде вино. Після того, як воно збродило молоде вино, то це вино вистоюється, вино дозріває, його стабілізують і тільки потім відправляють на розлив в пляшки. Цех з розливу наче операційна у лікарні. Тут світло і чисто. Працюють здебільшого автомати. Головне правило сучасного виноробства – розливаємо стерильне вино у стерильну пляшку в стерильних умовах. Пляшка вина виходить з 1 кг винограду. Дане вино, яке ми розливаємо, це напівсолодке купажне вино, домінуючим сортом в якому є «Аліготе». І це вино, яке було зроблено в 2019 році. Вино з сорту «Аліготе» із цьогорічного врожаю буде готово вже за 3 місяці. Але згідно закону його розіллють по пляшкам вже наступного року, після 1 січня. Тож взимку можна згадати літо, що минуло. Столове вино зберігає смак і аромат свіжого винограду. Олена Горячева, Даніїл Сліш, Факти, ICTV.